вечір. Про події тижня, що минає, у матеріалах кореспондентів програми ТНМ «Підсумки». З вами я, Марія Савицька, і відкриємо програму традиційним калейдоскопом. Робочий тиждень почався з середи, 3 травня. Попереду були вихідні, які ми, колеги, сподіваємось, відзначили з користю. Середа, 3 травня. Чи бути Бузькому гарду? Про це говорили в Южноукраїнську. Вже 5 громадські слухання розділили їх учасників на 2 табори. Одні вбачають підняті рівня Олександрівського водосховища екологічну катастрофу, а інші – енергетичну необхідність. Миколаївський осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України відзначив 25 років. На честь ювілею в обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка. На ній представлено 150 робіт. Тут можна побачити традиційні і не зовсім українські ляльки, національний одяг, зроблений вручну майстрами спілки, навіть ювелірні вироби, жіночі прикраси і гетьманську булаву. Велике прибирання на Миколаївщині в рамках всеукраїнської акції «Let's do it Ukraine» – «Зробимо Україну чистою разом» по всій країні та в нашій області, зокрема, відбулись толоки і екологічний фестиваль «Чисто Фест». Миколаївщина долучається до всеукраїнської акції 5-й рік поспіль. В цьому році в області участь у толоці взяли близько 25 тисяч людей. Четвер, 4 травня. Головне територіальне управління юстиції в Миколаївській області у першому кварталі 2017 року успішно продовжує реалізовувати всі заплановані Міністерством юстиції України реформи. Про це йшлося в ході прес-конференції голови обласного управління Романа Возняка. Основними напрямками роботи в першому кварталі були впровадження пілотних проєктів та реформування. Коблеве привертає до себе увагу нових інвесторів. За підтримки місцевих підприємців, набережна курорту незабаром кардинально змінить свій зовнішній вигляд. Один з підприємців знайшов інвесторів для масштабної реставрації. Проєкт за всіма європейськими стандартами розробив відомий одеський архітектор Юрій Біліков. Відповідно до плану, 250 метрів набережної обладнають душовими, встановлять лавки з білою мозаїкою, прикрасять клумбами та пальмами, привезеними з Італії. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» прийняв черговий матч на своєму полі. Суперником стала команда «Черкаський Дніпро». За 11 днів це вже третій матч миколаївських футболістів. Тож на черговій грі, на жаль, в тому гравців було помітно. П'ятниця, 5 травня. У Миколаєві презентували реєстр комунального майна. В Миколаєві такий ресурс розробили вперше. На сайті міської ради кожен охоче має можливість переглянути реєстр комунального майна, який містить інформацію про найменування об'єкту, адресу, балансоутримувача, первинну вартість, нарахований знос та залишкову балансову вартість. Також технічні характеристики квадратури комунального об'єкту та навіть фото. Ветеранський клуб «Переможець» відсвяткував 71-ту річницю з дня створення. Концертну програму підготували студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Покладання квітів, оркестр та спогади про подвиги загиблих героїв. В Коларівці відбувся пам'ятний мітинг на честь 73-ї річниці з моменту загибелі бійців 61-ї Слов'янської дивізії. Вже 4-й рік поспіль керівництво загальноосвітньої школи номер 39 організовує пам'ятний мітинг на знак глибокої пошани про загиблих героїв. Субота, 6 травня. 72 роки минуло з дня перемоги над нацистськими окупантами. До цієї дати у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулись урочисті заходи для учасників бойових дій. Формат трохи незвичний. Організатори запросили 3 бойові покоління. Сьогодні відзначали учасники АТО, воїни-інтернаціоналісти та ветерани Другої світової війни. Цього ж дня відбувся масштабний велофестиваль «Ми колесо». У заході взяли участь більше 500 велосипедистів. Проведення першого масштабного велофестивалю анонсували заздалегідь у групах соцмережах. Закликали миколаївців не тільки згрупуватися, сісти на залізного коня та у зазначений час приїхати до парку. На велофестиваль зібрались цілими родинами, за кермом і прості містяни, і посадовці. Оркестр під відкритим небом. В парку «Народний сад» відбувся музичний перформанс. Городянам та гостям міста до уваги були представлені виступи юних музикантів з дитячої музичної школи номер 8. Вони виконували різні композиції від класики до сучасних творів. І ще одна традиційна рубрика про характер та якість звернень до голови облдержадміністрації Олексія Савченка.
Протягом квітня на гарячу лінію голови облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 934 дзвінки. З них 687 – звернення фізичних осіб, 245 – анонімні повідомлення і 2 дзвінка від юридичних осіб. 641 людина потребувала консультації, 243 звернення були оперативно вирішені, ще 50 зараз знаходяться на контролі. У розподілі дзвінків по кластерам враховували тільки неанонімні звернення. Найбільше їх число було отримано від жителів міста Миколаєва – 349 дзвінків, або 51%. Ще 39% склали звернення жителів різних районів області, загалом 271. Решта 69, або 10%, надійшли з міст обласного значення. Основними темами звернень цього тижня стали комунальні послуги, господарські питання, охорона здоров'я, а також інфраструктура та перевезення – 16, 13, 13 і 10% відповідно. Спільно ці теми посідають 52% від загального числа звернень. Найбільше звернень цього тижня надійшло з Кривоозерського, Миколаївського, Вітовського, Врадіївського та Арбузинського районів. Основною темою по Кривоозерському району стала правова допомога, по Миколаївському – трудові відносини, по Вітовському – соцзахист і по Арбузинському – охорона здоров'я. Кількість звернень по великих містах області розраховувалася як кількість дзвінків на 10 тисяч населення міста. Найбільше дзвінків надійшло з міста Миколаєва – 7,1 звернень на 10 тисяч населення. За ним йде Вознесенське, що має 6,3 дзвінків. Із Первомайська надійшло трохи менше звернень – 5,8. З Очакова була 2,9 дзвінків на 10 тисяч населення. І замикає список місто Южноукраїнськ – 1,3 дзвінків на 10 тисяч населення відповідно. Три роки тому, 2 травня в Одесі, сталася трагедія, яка призвела до загибелі десятків людей. Йдеться про пожежу в будинку профспілок. Про причини та наслідки бійки між активістами Майдану та антимайдану багато говорили в засобах масової інформації. Проводились розслідування, але і досі безліч питань залишаються без відповідей. В Миколаєві 2 травня вшановували також пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Одеська трагедія стала причиною маніпуляції, дала можливість російській пропаганді розправити крила. Адже загиблі в будинку профспілок були проросійські налаштовані учасники так званого антимайдану. Він розташувався неподалік у наметовому містечку на Куліковому полі. Втім, розглядаючи причини трагедії, варто почати це робити не з моменту виникнення пожежі. До неї призвів ланцюг подій, який можна було попередити, але з певних причин цього не сталося. В Одесі в той час активно проводили свої заходи як майданівці, так і їх ідеологічні противники. Міліція намагалася розділити дві ходи, аби попередити можливі провокації. Втім, в певний момент все пішло поза планом і дві сторони зустрілись. Все могло закінчитись масштабною бійкою, але пролунали постріли. І не з боку силовиків. Тоді загинуло двоє активістів Майдану. Розлючений натовп, вже заряджений адреналіном, вирушив на Кулікове поле. Жителів наметового містечка попередили, що до них рухається колона, яка набагато більша за кількістю людей. У них була можливість уникнути подальшого розвитку подій, але ті віддали перевагу іншому сценарію і сховалися в будинку профспілок. Численні камери зафіксували, що саме з даху полетів в натовп перший коктейль Молотова. Все інше, що відбувалося на площі, було вже неконтрольованим. Коктейлі полетіли і у відповідь. Зайнялась пожежа. В результаті загинули люди. У кожного учасника тих подій своя правда, і лише зібравши свідчення зі всіх джерел, можна говорити про певну об'єктивність. Кілька одеситів об'єдналися у групу 2 травня, і результатом їх кропіткої роботи став фільм та книга, в якій зібрані матеріали і документи незалежного журналістського розслідування. Опитання десятки людей, буквально по хвилинах проведена реконструкція подій і вибудована точна хронологія. Окрім журналістів, до групи 2 травня увійшли фахівці з різних галузей і колишні представники правоохоронних органів, хіміки тощо. Коментарі дають відповіді на питання, як саме загинули люди. Заносились такі речі, як європоддони, які стояли під армійськими палатками. Їх було достатньо велике кількість, це дуже багато древесини, там порядка 15-20 кілограм кожен європоддон. Тут дуже широкі двірні прийоми, дуже широкий лісничний колодязь. І фактично, ось цей перепад висот, який существует, он предполагает возникновение тяги при горении. Тяга осуществлялась вот с фойе первого этажа как раз, но на через лестничную клетку, через лестничный колодец на пятый этаж. И это еще является причиной вот такого вот
достаточно быстрого и воспламенения и развития пожара. В первой фазе пожара осуществлялось, скажем так, стандартное горение, вовлечение все большего и большего количества горючих веществ вот здесь вот в фойе. Осуществлялся газообмен через вот входил свежий воздух через центральные двери, а горячий воздух с продуктами горения поднимался наверх по лестничному колодцу и распространялся по коридорам, то на второй фазе пожара произошла инверсия тяги, при этом тяга начала усиливаться многократно. Двери центрального входа прогорают. Увеличившийся поток воздуха провоцирует вспышку пламени в районе лестничных пролетов с задней стороны здания. В считанные секунды огонь полностью охватывает лестницу и площадку между первым и вторым этажом. Температура достигает 600 градусов на уровне первого этажа и 200-250 градусов на лестнице и площадке пятого этажа. При такій інтенсивності вогню та кількості продуктів згоряння шансів вижити у людей майже не було. Увічі стрибали з вікон. До речі, активісти Майдану намагалися рятувати людей. Цікавий інший факт. МНС викликали кілька людей з площі. Надходили дзвінки від оперативного чергового тоді ще міліції міста. Але бригада приїхала лише за 40 хвилин, коли вогонь вирував наповну. І люди загинули, задихнулись в диму або згоріли заживо. Свідчення про те, що їх спочатку застрілили, не підтвердилося, хоча зброя була в обох сторін. Ні одного іного механічного повреждення, крім ушибів, які могли були бути отримані либо при попытках самоспасіння, либо раніше. Нічого. Ніяких повреждень обнаружено не було. Група 2 травня провела ґрунтовне розслідування, але й досі залишається купа питань. Спустя год після початку нашого розслідування у нас залишається ще дуже багато питань. Один із головних питань – чому один із лідерів Куликова поля, Сергій Долженков, повів одеську дружину на переріз ультрасам і євромайдановцям, групі, яка перевищала в багато разів їх по численності. Хто приказав в срочному порядку убрати всі сліди столкновення на Греческій уже к утру 3 мая? Чому, коли вже казалось, що міліція овладіла ситуацією, появляється білий мікроавтобус, в якому знаходиться мобільна група антимайдана, і починається після цього стрільба, і після цього появляються перші ранені від огнестрільного оружия, і, к сожалению, появляються перші жертви. Ведь именно после того, как были убиты евромайдановцы Игорь Иванов и Андрей Бирюков, ситуация действительно стала уже необратимой. Сколько на самом деле было стрелков в центре города, там, где начинались события? У нас есть информация, что все шестеро погибших в центре города были убиты из разного оружия. Почему сотрудники милиции допустили проникновение такого количества людей в здание Дома профсоюза? И к моменту уже подхода толпы не обеспечили оцепление Дома профсоюза. Почему уголовное дело, которое возбудили против работников милиции, в нем фигурирует только заместитель начальника милиции УЧДЖИ и три руководителя городского управления милиции? Почему не выдвинуто подозрение начальнику милиции Петру Сергеевичу Луцюку? Когда и кем в Доме профсоюзов были созданы не меньше 5 огневых точек, и почему из этих точек началась вести стрельба, имитация коктейля Молотова в тот момент, когда толпа евромайдановцев только подошла к Дому профсоюзов? Почему в Доме профсоюзов не было воды? Почему между вызовами пожарных машин и приездом первой пожарной машины прошло 45 минут? Почему никто из руководителей МЧС до сих пор не понес наказание? Питання і досі залишаються відкритими. І невідомо, чи можливо поставити крапку. 2 травня 2014 року загинуло 48 чоловік. Поранено близько 300. Скайпом ми зв'язалися з публіцистом, журналістом Сергієм Дібровим, який був у складі групи 2 травня. Пане Сергій, 3 роки тому ви приєдналися до цієї групи. Власне, чим керувалися, коли розпочинали разом з іншими це розслідування? Ну, давайте згадаємо, що це була весна 2014 року. Ми пам'ятаємо, що з тобою являлася тоді українська держава. І було цілком зрозуміло, що те, що відбулося в Одесі, скоріш за все, не буде так, як треба, розслідувано офіційними правоохоронними органами. Проте була відчутна, дуже відчутна потреба в тому, щоб знати правду. І саме тому я, як очевидець подій, зрозумів, що для того, щоб я навіть розібрався в тому, що відбулося, мені потрібна допомога, мені потрібна група однодумців,
і людей, які зв'язані з спільною метою встановити правду. Сталося так, що першими я домовився з людьми, які не поділяють мої політичні погляди, які не поділяють мої зв'язані з майбутнє України. Про це ми поважаємо друг до друга як фахівців і журналістів. Ми почали працювати вже наступного дня, встановлювати кількість загиблих, обставини гибелі і так далі. І 12-го ми об'єдналися вже у більш широку групу, там 12 людей, є журналістами, відомими в Одесі та незалежними експертами. Працюємо вже 3 роки. До групи увійшли люди з різними політичними поглядами, з різними поглядами на ситуацію, яка тоді була в Україні і в Одесі. Чи було вам комфортно співпрацювати з ними? В групу об'єдналися люди, які знають один одного багато років. І тому ми об'єдналися через потребу, по-перше, потребу дізнатися правди, і по-друге, через повагу один до одного, незважаючи на наші погляди. І головне, що така структура нашої групи дозволила отримувати інформацію з усіх сторон, з усіх боків, тому що будь-який мешканець міста, будь-який учасник події, незалежно від того, на якому боці він був, міг знайти того в групі, кому він довіряє повністю. Анонимно, знеособлено або відкрито. І ця інформація вся потрапляла до спільного котлу такого, в якому ви вже зробили висновки і аналізували інформацію. І головне, принципом роботи нашої групи з першого дня був принцип консенсусу. Тобто всі рішення, всі документи підписуються виключно усіма членами групи. Ну, враховуючи те, що 2 травня все відбувалося у вас на очах, тим не менш, під час розслідування, чи не було якихось відкриттів для вас особисто? Взимку-весною 2014 року я працював як репортер, я знімав стріми, я вважав, що я знаю, що і як відбувається в місті, але розслідування цих подій відкрило мені очі на дуже багато подій, дуже багато несподіваних, очікуваних, неочікуваних різних подій, деякі з яких були фатальними, для них навпаки, перепрошую, були на честь Одеси, можливо. Зокрема, стосунки Майдану зі Майданом Одеському, і я бачу, що майже усі політичні діячі, майже усі суспільні лідери, лідери Кулякова поля, лідери Майдану не планували і робили все, щоб не було такого трагічного фіналу, який, на жаль, все ж таки відбувся. Як ви вважаєте, чи можна було уникнути того розвитку подій, який врешті-решт відбувся? Так, в мене немає. Це не була така невідворотня подія, було дуже багато таких ключових точок, через яких пройшли найгіршим чином. І якщо б, наприклад, одеська міліція займалася своєю прямою справою, а не перекладала охорону спокою на активістів, якщо б працівники ДСЧС виконували свої закони, статути, обов'язки, не виконували злочинні прикази свого начальника, то уникнути принаймні більшості смертей будинку профспілок можливо було. Якщо б міліція була здатна, принаймні зареєструвати в канцелярії власний наказ про введення в оперативну хвилю, то можна було б локалізувати безпорядки та знов таки уникнути жертв. Тому в мене є чітке розуміння, в мене і в моїх колег у групі, що все це можна було не допустити, і одне з завдань нашої групи – це зробити так, щоб це ніколи не повторилося на місці. І останнє запитання. Як ви вважаєте, ну, сьогодні ще залишились відкриті питання, чи можливо взагалі поставити крапку в цій справі? Ну, на даний момент ми можемо констатувати, що все, що ми планували зробити, а саме встановити повну хронологію подій, встановити що і як, де відбувалося, ми це зробили. Тепер, як то кажуть, м'яч на стороні, на боці правоохоронних органів, тому що залишилося питання, які насправді їх небагато. Перше – це причини смерті людей в будинку профспілок. І повторна експертиза, яка була призначена півроку тому, вона має відповісти на ці питання. На цю експертизу були змушені долучитися до цієї експертизи іноземні експерти, іноземні експерти. Генеральний прокурор Луценко запросив через місію ООН по справ людини, запросив усіх бажаючих експертів взяти участь. І я сподіваюся, що все ж таки в короткий термін ця експертиза буде проведена і ця відповідь буде. Друге питання – це що спровокувало невелику частину активістів антимайдану зробити таке самогубство, вийти
на бійку проти в 10 разів більшої демонстрації проукраїнських активістів. Це питання знов-таки до правоохоронних органів, тому що ініціатори цього знаходяться за ґратами. І це, як юристи кажуть, це вже питання, яке стосується суб'єктивної сторони злочину. Тобто через допити, через судове слідство це вони мають дізнатися. І останнє питання – участь політиків пряма чи непряма, які або ініціювали такі події, або не зробили те, щоб уникнути, або підігрівали ситуацію, розкачували її. У нас є певні висновки, і я сподіваюся, що будуть недовго чекати, коли принаймні за підсумками допитів тих політиків якусь інформацію суспільство зможе отримати. Ну що ж, я дякую за розмову, дякую за вашу позицію, на все добре. Я нагадую, що з нами на зв'язку був Сергій Дібров, журналіст і публіцист з Одеси. А зараз у нас в студії наш традиційний експерт, це Андрій Острів. Доброго вечора, вітаємо вас у студії. Пане Андрій, до вас таке саме питання, як і до Сергія. Чи можливо було уникнути всього того, що відбувалося 2 травня 3 роки тому в Одесі? Чи не можна було уникнути? Я думаю, что по большому счету конфликт между антимайданом, то есть этим палаточным городком и Куликовым полем, и приверженцами Майдана, он в любом случае был. Если, например, привязать к Николаеву этот вопрос, то мы не так давно с вами обсуждали разгон антимайдана, да, который прошел совсем не так, как в Одессе. Да. Собственно говоря, все достаточно мирно закончилось, без трупов, то есть достаточно мирно. Да. В Одессе это произошло с кровью. И, собственно говоря, и, наверное, вот этот вот сам погром, он был инициирован кровью. И вот этот фильм, о котором, этот журналист, кадры которого вы приводили, да, он очень хорошо демонстрирует саму последовательность событий. И вот и как раз провокация, как раз просто произошла кровавая провокация, был застрелен первый человек, и фанаты стадиона, который в это время проходил матч между Черноморцем и, по-моему, Харьковским клубом. И, собственно говоря, фанаты просто со второго тайма собрались дружно и пошли, потому что крови никто не хотели, не то что не допускать. То есть это восприняли как попытку переворота. Тобто, якщо ми говоримо про технології, політтехнології, так, то ми можемо стверджувати, що саме цього разу це була гра така на відчуттях, на почуттях людей. Вообще провокации крови всегда осуществляются кровью. То есть даже, вот смотрите, например... Тобто ви кажете про те, що це спланований сценарій. І уникнути його не можна? Однозначно спланированный сценарий. Более того, если вы... Я вам напомню, что после 2 мая сразу появилось много очень смонтированных сюжетов на Раше, на российских телеканалах, да, и некоторых пророссийских, так сказать, сил, где было смонтировано о том, что майдановцы варвары и там спалили заживо детей, людей, и, собственно говоря, применяли при этом какой-то фазген и так далее. То есть было, грубо говоря, просчитано, что такой вариант возможен. Более того, мы видели из кадров о провокациях подобным действиям, когда в подошедшую толпу начали с крыши бросать коктейли Молотова. И, собственно говоря, то есть это было достаточно ожидаемо. Осталось только это смонтировать и нужным образом показать. И поэтому, собственно, наверное, вся Украина и вся Европа очень обсуждали живо, собственно говоря, такой вопиющий случай. Причем он был представлен в некоторых СМИ как сожжение людей. Ну, чему Одесса? И почему? Чи можливий був такий сценарій в Миколаєві, наприклад? В Миколаєві ніхто не рассчитывал, що миколаївці соберуться раніше і розгонять антимайдан. Вполне возможно, что и в Николаеве тоже планировались подобные акции. Потому что, если мы будем анализировать внимательно происходящее, мы увидим четкую руку такого кукловода. То есть там МЧС не приехал вовремя, там милиция, там главный милиционер... Это не вовремя, все равно, да? Там главный милиционер по правопорядку, там Фучиджи, который сейчас в розыске, да, он повел людей на перерез толпе. То есть конфликт был спровоцирован. И вот, и соответственно, вот вспомните, там есть комментарий человека, который в этом фильме, комментарий человека, который говорит о том, что мы спрашивали, что делать. Вот в палаточном городке. Единственное, что они додумались, это забаррикадироваться внутри, спрятаться внутри здания.
потому что понимали, что толпа их сметет. А те люди, которые были с ними, там, политики, они говорили, мы не знаем. То есть была, ну, была четкая режиссура этого всего. И я скажу больше, избежать вот я соглашусь с уважаемым журналистом, избежать этой трагедии можно было, ну, уменьшить гораздо количество вот там, ну, побитых и так далее, гораздо больше можно было. Хотя надо отдать должное, что на Греческой площади милиция в то время еще себя очень достойно повела, раздвинув ряды. Только непонятно, почему они защищали одну группу лиц, они взаимно друг от друга защищались. Но это вопрос их следствию. А самое главное, можно было действительно вот этот весь, все события, которые происходили в Доме профсоюзов, заранее, грубо говоря, пресечь. Потому что, опять же, в том же фильме идет речь о том, когда к милиции подходили люди и говорили, прекратите это. Милиция отвечала, у нас не было команды. И про те же самое сказал и Сергей. Да, абсолютно верно. Поэтому, возможен, возвращаясь к вашему вопросу, возможен был в Николаеве такой сценарий? Скорее всего, возможен был бы, если бы на это ушло больше времени. Потому что подготовка таких масштабных акций, это все-таки, ну, дело не шуточное. Достаточно долгое время и вербовка занимает, и подготовка, и планирование, и главное, и техническая подготовка, и так далее. Ну, що ж, пане Андрій, з вами ми зустрінемось трохи пізніше у цій студії, поки прощаємось. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Цей тиждень розпочався зі святкування Дня праці, донедавна Міжнародної солідарності трудящих. Все продумано для людей, відзначали 2 дні. Але подекуди 1 травня намагалися повернути первинне значення як символу боротьби трудящих за свої права. Своїм глобальним змістом 1 травня завдячує чиказьким робітникам, котрі разом з колегами в інших містах Сполучених Штатів і Канади вийшли на демонстрації на початку травня 1886 року. Тоді все закінчилося зіткненнями, десятками загиблих і судовими процесами. Через кілька років цьому дню надають міжнародного статусу. Цікаво, що в межах Російської імперії вперше День міжнародної солідарності трудящих відзначили не в метрополії, у Варшаві 1890 року. Лише з 1897-го ця дата набуває політичного змісту і до останніх років існування царського режиму стає все більш популярною у пролетарів. З 1918 року в Радянській Росії, а згодом і в СРСР, цей день був офіційним святом і називався Днем Інтернаціоналу, Днем Міжнародної Солідарності Трудящих, Бойовим Святом Міжнародного Пролетаріату тощо. Але насправді це був один з приводів відпочити із сім'єю та друзями, виїхати на природу, звісно, після участі у першотравневій демонстрації. Це був не менш важливий пропагандистський елемент, ніж 7 листопада і 9 травня. І саме з ідеологічним значенням пов'язані деякі цікаві, а інколи й трагічні факти. Наприклад, у ті без малого 2 роки, з 1939 по 41, коли Радянський Союз і гітлерівська Німеччина дуже близько дружили, представники Рейху були шанованими гостями на першотравневих демонстраціях. Українці середнього віку мають пам'ятати цю першотравневу демонстрацію 1986 року, на 5-й день після Чорнобильської катастрофи. Навіть сьогодні складно оцінити масштаб цього злочину комуністичного режиму, що приховував правду від людей і змушував дітей крокувати вулицями міста, яке накрила радіаційна хмара. Щербіцький, перший секретар України, пішов з сім'єю своєю, з внуками на демонстрацію. Ну і взагалі нам казалося, це дуже важливо, щоб не допустити паніки. Тепер перший день травня – це день праці, в якій, щоправда, більшість із нас відпочивають. Відпочивають по-різному, хоча традиції міцні. Якщо для багатьох, ризикну припустити, для більшості це стало днем відносно культурного відпочинку на природі, для декого це так само традиційний привід заявити про свої соціально-політичні претензії до влади. І все б нічого, протести – це нормально для демократичної країни. Але символіка, яка все ще залишається часто чи не важливішою від ідей,
Доволі масова демонстрація в Києві викликала у багатьох негативну реакцію, аж до констатації поширення у столиці України російських прапорів. Це, звісно, алегорія, просто кольори подібні. Але кількість червоних прапорів таки насторожує. Українські ліві сили, що організували це дійство, не можуть не розуміти важливість символів. Значить, свідомо заграють з певною категорією наших співгромадян, для яких червоний прапор набагато миліший, ніж синьо-жовтий. Для порівняння, миколаївських прихильників 1 травня вийшло цього дня небагато і з червоними прапорами не переборщили. Ті мероприятия, ті закони, які приймаються на сьогоднішній день Верховної Ради, направлені на уничтоження українського народу. Об этом заявив президент Сполучених Штатів Америки Трамп. В Житомирі все відбулося так, наче декомунізація нам лише наснилася. Я до слова запрошую першого секретаря ЦК Компартії України Петра Миколайовича Симоненка. Звісно, влада наша створює достатньо підстав для соціальних протестів. Водночас чиновники різного рівня використовують російську агресію як особисту індульгенцію. Мовляв, як можна протестувати, коли країна воює? Інша річ, що для багатьох протест проти української держави автоматично збігається з підтримкою Росії. Рухаючись таким замкненим колом, ми і зустріли 1 травень 2017 року. Федір Бондар, ТНМ «Підсумки». І ми повертаємось до розмови з нашим експертом Андрій Острів в студії. Андрій, ну, перше, що хотілося б запитати, ви як відсвяткували, відзначили 1 травня? І друге, ну, це таке жартівливе питання, а серйозніше, наскільки важливі подібні демонстрації, подібні заходи для суспільства? Чи це теж якийсь там технологічний хід? Смотрите, ну, если говорить о том, что, как я отметил, я поехал на море первые солнечные выходные и, собственно говоря, провел время там. Я, откровенно, лично не любитель походов колоннами еще вот со времен Советского Союза, который я немножко застал, пионерию и так далее. Искренне не люблю, когда всех водят толпой и заставляют маршировать. То есть это должно быть какое-то добровольное достаточно участие. Если говорить серьезно о празднике 1 мая, ну, во-первых, в сюжете прозвучала такая вещь, что его активно использовал Советский Союз. Ну, 1 мая – это международный день трудящихся. Международный день трудящихся. И его, как бы, ну, кто-то отмечает, кто-то нет и так далее. Это то же самое, что если Гитлер в свое время любил Вагнера, то Вагнер теперь плохой. Нет, его творчество, ну, хорошее. Да. Советский Союз затачивал под себя, под свою идеологию, я имею в виду коммунистическая партия Советского Союза, затачивала под свою идеологию разные праздники и маркировала их своими, собственно говоря, ну, определенными маркерами, там, будь то красные флаги, будь то первомайские шествия и так далее и тому подобное. Нужны ли такие вещи вообще? Бесспорно нужны. Нужна свобода выбора участия в подобных мероприятиях. Причем свобода выбора должна быть и действительно свободой, а не проплаченными митингами. Как это отличать, это уже второй вопрос. И, собственно говоря, государству любому нужно работать над идеологией. Кстати, если вы не против, мы немножко сменим тему, как раз перейдем на отдых, который был. Да, вот одним из николаевских курортов, который был наполнен на этих выходных, собственно говоря, и сегодня я уверен, что очень многие поехали в Коблево, да, вы видели сюжет о том, как в Коблево... Сейчас калейдоскопа мы нагадаем. Да, во время калейдоскопа был сюжет о том, как в Коблево планируется постройка очень красивой набережной с ярким, с таким, с красивыми большими буквами, там, я люблю Коблево и так далее. Честно говоря, очень приятно замечать подобные изменения. Я уверен, что это поддержит и областная власть в плане того, что отдых все-таки, наверное, по крайней мере, в Коблево стараются привести в более цивилизованный вид, а не то, какой был в сюжете. Скажіть мені, будь ласка, якщо коли цю набережну буде зведено, чи покращить це сервіс в Коблеву? Ви знаєте, чи покращить це інфраструктуру, ставлення
власників або тих, хто керує базами відпочинку, до тих, хто відпочиває. Адже Безспорно улучшить. Лише набережна. Ні, я вам скажу так, це буквально історія виглядить примерно так. Старая технологія окна Овертона, ну, хто із зрителей не знає, то когда-то в подземке в 86-м году була применена эта криминологическая, политтехнологическая, криминологическая технология, которая называлась теория разбитых окон, прошу прощения, где просто начали наводить порядок, и, собственно говоря, тем самым вдруг стало не принято в этом месте, ну, как бы хулиганить. И так же самое здесь. Очень многие предприниматели в Коблево готовы выйти на иной уровень. Вы можете, поехав в Коблево, увидеть рядом новые базы, построенные по высоким достаточно стандартам. То есть я уверен, что мы идем по пути к этому. И это один из элементов, который значительно окультурит отдых Коблево. Ну, и Николаевщине самое главное. Ну, стосовно відпочинку будемо ставити крапку. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за відповіді. Будемо з вами прощатися. Спасибо. На все добре. До свидання. Ми зустрічаємось напередодні ще одного свята перемоги в Другій світовій війні. І 9 травня жителька Миколаєва Марія Домогацька відзначатиме ювілей. Святкуватиме пані Марія подвійну дату, крім 95-го дня народження, ще й День перемоги. Ми бажаємо довгих літ здоров'я, щастя, багато радості, у сім'ї, у дворі, навколо гарних людей. Пані Марія зустрічає нас стримано, але спогадами із власного життя ділиться охоче. Народилася жінка в Орловській області у багатодітній сім'ї. У 1942-му за власним бажанням пішла на фронт. От тут я пішла в армію. Да. Сперва я мене, ну, я не послали, я просто я пожелала. Надо ж помагати. Нікому не сказала, мама не знала, пішла в армію. А когда сказала, надо собираться вот так и так, ну, боже, что было, крик, вою. Юна Марія залишила батьків, сестру та 4 братів і пішла працювати в польовій хлібопекарні. В путі все було. У нас обоз шел цілий кілометр, і корыто везли, і муку везли. Да все, у нас везли, і пекарні, що треба. І корыто, все буквально. І так куди дійшли до Берліна. Майже 1,5 роки пані Марія працювала в їдальні у містечку неподалік Берліна. З посмішкою згадує, що там нажила чимало статків – одягу, взуття та інших речей. Було для кого збирати, бо згодом вийшла заміж її сестра. 100 кілограм багаж шов, вислала, що я не довезу, я шов. 4 чемодани взяла, привезла добра, поки поработала. Наприкінці 47-го повернулась додому. На той час однолітків серед чоловіків у Марії Іванівни не було. Заміж вийшла за братового товариша, значно старшого від неї. Тоді Василь зі столиці приїхав до села доглядати власних батьків. Ну, він мене якось з дитинства любив. А у нас брат був старший, Коля, з 9-го року. І вони дружили сильно. І вместе гулять ходили. І він там часто приходив. От, і за нього вийшла замуж. Надо ж этому бути. Потрапила до Миколаєва пані Марія, коли з'явилися онуки. На той час донька вже змінила непросте сільське життя на роботу в місті, де на вулицях ростуть абрикоси. Тож, доглядаючи малечу, для найменшого онука вона стала другою мамою. Так все, закрутилось, завертілося, я на з ним, і везде, він десь 35-ї школи ходив. И бабушка везде, на все праздники, на все концерты, на все мероприятия, как дети. Вот мама ходит, а у нас бабушка, все фотографии, все бабушка. У пані Марії є 3 онуки, але не лишилося старших синів. Вона має лише середню освіту і багаторічний стаж роботи. Нагородами, як справжній трудівник, не пишається. Свято перемоги, день народження в родині завжди відзначали із танцями і піснями. Маленькая девочка, я даже не знаю, сколько там, годика 4, наверное, и она ей дарит сирень,
Мама как расплакалась. Я не могу успокоиться. Идем дальше. Гвоздику ей дарит мальчик. И она насобирала такой прям... Она говорит, я уже нести не могу. Сколько ж там было пройти? Один квартал с Адмиральской до Свердлова. И вот это каждое дитё идет, дает ей, дает, дает. Это было прям... Это первый раз. Трогательно было прям. За переглядом фотознімків пройшло усе життя. Встигли поговорити і за сучасне. Тільки думаю, за чим це все йде? Надо давно би закінчити цю гадость, війну. Все продовження, продовження, продовження. Ну, куди це годиться? Люди ж молоді, пропадають, гибнуть. Зараз Марія Іванівна навіть на вулиці буває рідко. Дається в знаки поважний вік. У голосі сум. Але і за ним відчувається сильний дух непростого жіночого життя. Рада тому, що вона є у мене. Говорять, так, коли мать є, ти не сирота. На сьогодні в Миколаївській області спостерігається непроста ситуація з так званими дітьми, що опинилися в складних життєвих обставинах. Суспільство зазвичай не помічає або не бажає помічати цю ситуацію, тож проблема цілком лягає на плечі відповідних соціальних служб. Про способи подолання проблеми сирітства, захисту та опіки маленьких громадян нашого міста – далі у матеріалі. При ознайомленні з статистичною інформацією здається, що все дуже погано, адже нині на обліку перебувають 3227 сиріт та дітей, які були позбавлені батьківського піклування. Проте спеціалісти заспокоюють, вказуючи на факт поступового покращення. Порівняно з минулим роком стало майже на 200 проблемних дітей менше, і є всі підстави очікувати прогресу в майбутньому. Для цього розробляються і використовуються відповідні превентивні заходи, ведеться робота з батьками. Крім того, держава допомагає проблемним сім'ям матеріально. По-перше, ввели допомогу цим сім'ям, збільшилась допомога при народженні дитини, збільшилась допомога малозабезпеченим, багатодітним також здійснюють виплати. Матері, які самі виховують дітей, також отримують допомогу від держави. І тому батьки стали зацікавлені в тому, щоб виховувати своїх дітей, а не позбавитись їх. Як-не-як, але це є прибуток сім'ї. І зазвичай батьки ці за дитячі кошти і самі не ходять на роботу, наприклад, а займаються тільки вихованням своїх дітей. Проте останнім часом деякі батьки почали зловживати державною допомогою, використовуючи кошти зовсім не за призначенням. Вже не дивує, що багато людей не гребують народжувати тільки заради матеріального зиску, кидаючи малечу на призволяще. Кожна держава, звісно, що якщо надає право використати батькам кошти, то і здійснює контроль за використанням цих коштів. І якщо контролем займаються взагалі та соціальні працівники, якщо соціальний працівник бачить, що використання коштів йде не за призначенням, тобто не за дитиною, не на дитину використовується, не її виховання, годування, утримання, то, звісно, що вживаються заходи, припиняються такі виплати, діти забираються з сім'ї. Але зусилля соціальних служб не є всеохоплюючими. Діти, яких виховує вулиця, а не рідні, дуже часто стають соціально небезпечними, вдаються до різних протиправних дій, щоб не вмерти з голоду, або банально жебракують. Способів соціалізації таких дітей небагато, але вони є. Зараз в цьому напрямку активно працюють правоохоронні органи. Саме за підтримки Національної поліції у вівторок, 11 квітня, на базі спортивної школи «Динамо» відбувся захід, на якому були присутні кілька десятків проблемних підлітків. Тут присутні дійсно і ті діти, які займаються, постійно тренуються у «Динамо», а також є діти, з якими працюємо ми практично щоденно. Це ті діти, які перебувають на профілактичних обліках ювенальної превенції. Для того, щоб зацікавити дітей, для них була проведена невеличка екскурсія спортивними залами. Можливо, подобає собі якийсь вид спорту. Сьогодні у нас день знайомства спортивного общества «Динамо» з дітей вот этих вот категорій, вот, со спортивного общества «Динамо». Ми зараз проведемо відкриту лінійку, потім відкриті тренувальні, діти познайомляться з тренерами, з дітьми, які виховує спортивне общество «Динамо», і з видами спорту, які ми культивуємо. Валерій Барський зазначив, що «Динамо» надає можливість таким дітям займатися спортом безкоштовно. Більш того, він проанонсував проведення подібних подій і надалі. Планується всеукраїнський турнір в місті Одесі, де безплатно представники ДСШ «Динамо» і представники
ювелирной превенции города Николаева поедет бесплатно на этот турнир четырехборья по легкой атлетике. Планируется выезд на всеукраинский турнир в памяти погибших сотрудников правоохранительных органов и участников АТО в город Очаков, где будет проводиться этот турнир. Після закінчення показових виступів діти поділилися враженнями. Мені подобалось футбол, фехтування і на байдарках так доплавали. Пойдеш на секцію какую-то? Начнеш ходити? Наверно, да. Мої впечатлення очень интересно здесь, красиво, не знаю. Но мне больше понравилось фехтование. Ты бы для себя выбрала фехтование. И только это? Да. Но и не впечатлили. Ну, еще на байдарках тоже. Или то, или то. До Миколаєва зі своєю виставкою завітав відомий український графік, академік Андрій Чебикін. Справжнє свято для шанувальників живопису і графіки влаштували в будинку художника. Експозицію бачила і наша знімальна група. Всі три зали будинку художника зайняті роботами майстра. Тут представлено роботи Андрія Чебикіна за останні 17 років, а це понад 70 робіт. Буквально 2-3 роботи є, які зроблені до того, просто вони в контексті виставки були потрібні. Наймолодша робота, будемо так говорити, верніше, найстарша, це робота 73-го року. Оце портрет дружини. Тут є акварельний і етюд, написаний, верніше, то не етюд, то робота, яку я довго робив, акварель, яку я зробив в Семіїзі в 95-му році. Про кожну свою роботу художник може розповідати багато. Є тут і кілька присвячених Миколаївщині. Андрій Чебикін майже 40 років поспіль проводив літо в Очакові. А є роботи, про які митець розповідає з особливою теплотою в голосі. Бо вона остання. Там от мої батьки сидять, називається «Лист від сина». Це такі спогади, коли я колись вчився в художній школі, а молоді батьки читали мої листи, я так собі уявив. Миколаївці б не побачили такої кількості робіт майстра, якби не випадок. Ця експозиція працювала в Києві. Там на запрошення Андрія Чебикіна її побачив Олег Приходько. Виставка дуже хороша, замечательна. Я з ним дуже давно знаком. І ми вместе там працювали в нескольких групах, в многих. І я побачив как бы, ситуацію, що миколаївці не бачили, і попросив його, щоб він привез, і він привез. Дай йому Бог здоров'я і творчество. Акварель, олія, туш. Андрій Чебикін майстерно володіє багатьма техніками, але улюблена графіка. Мистецтвознавці давно вже назвали його майстром лінії. Це чоловік, художник, який володіє, ну, на мій взгляд, супер таким лінійним рисунком. Мало кого можна сьогодні знайти, хто так от безукоризненно владеє технікою лінійного рисунку. Тут я бачу продовження якоїсь степені таких європейських традицій, які були заложені. Що не робота, то відкриття. Що не робота, то новий погляд на світ. На відкриття виставки приїхали гості з Херсона та Одеси. Останні одразу ж запросили Андрія Чебикіна організувати таку ж виставку і в Південній Пальмірі. Тож миколаївці мають можливість подивитись експозицію до 25 травня. А далі роботи відомого графіка помандрують до Одеси. Фотоквест у минуле Миколаєва подарував містянам фотограф Євген Гомонюк. У міському палаці культури та мистецтв відкрилась його персональна виставка «Миколаїв Континіум». Над створенням проєкту автор працював 2 роки. Загалом за цей період зробив понад 70 робіт, але виставковий зал вмістив лише 35. Ідею подібних фотоекспозицій митець запозичив у закордонних колег. В Україні такі світлини робили у фоторедакторі. Євген Гомонюк вирішив дещо змінити принцип. Я решил сделать намного упростить этот как бы путь, чтобы это мог делать каждый, даже школьник или там какая-нибудь инициативная бабушка, фотолюбительница. Да, что можно просто взять старую фотографию в руку и совместить с ее существующим пространством в нынешнем как бы время, тем самым показав взаимосвязь времен. Спочатку для фотографа це було просто хобі. Євген і не думав про виставку, але з часом робіт ставало все більше.
Многих действительно пейзажей зданий я за свои года не застала. В интернете, да, встречались мне подобные работы, но заграничных авторов, фотохудожников. И было бы всегда интересно посмотреть на Николаев с такой стороны, настоящее и прошлое. И, в принципе, Женя Гаманюк нашу прихоть воплотил. Честно говоря, очень неожиданно, потому что многие фотографии, голова ломается, откуда они взялись, эти старые фото. Я думаю, что этот вопрос потом ответ узнаю. Очень удачно, очень красиво, очень умело соединены, очень красиво все скомпоновано. Подивитися на фотороботи Євгена Гаманюка у міському палаці культури та мистецтв і посушити над ними голову миколаївці мають можливість до 11 травня. У Миколаївському яхт-клубі відбулось урочисте відкриття ювілейного вітрильного сезону. Вже 130 років яхтовий спорт є невід'ємною частиною життя миколаївців. Кожного року відкриття нового вітрильного сезону стає важливою подією для всього міста. Саме тому біля яхт-клубу зібрались усі – і старі, і малі. На честь ювілею для малечі та молоді лунали сучасні музичні хіти, а для досвідченіших миколаївців – грав оркестр. Без яхт, без парусов би наш город, это бы был бы не город Корабелов. То есть 130 лет – это уже огромнейшая, великая дата, и мы все время его справляли, все время справляем. Очень много выросло яхтсменов, заслуженных. Заслуженных не только яхтсменов, а заслуженных горожан, которые прошли через яхт-клуб, которые прошли через парусный спорт в нашем городе. Головними героями заходу стали діти. На відкритті оголосили результати конкурсу дитячих малюнків, присвячених яхтовому спорту та яхт-клубу. Переможців нагородили грамотами. До невеликої експозиції війшли найкращі роботи учасників. Дуже відповідальним день став для юних спортсменів. Саме їм доручено першими вийти на воду у цьому сезоні. Дуже символічно, як на мене, і дуже красиво, що відкривається саме дитячою регатою. Ви сьогодні бачите, скільки чудових дитячих посмішок, скільки в них сподівань, надій. І я побажав всім прекрасних перемог, щоб вони росли над собою. Дитяча регата загалом тривала 2 дні. Близько 70 юних спортсменів взяли участь у перегонах. Дирекція яхт-клубу запевняє, що саме ентузіазм молодого покоління дає можливість бути впевненими у збереженні традицій складного та захоплюючого мистецтва яхтового спорту. Сложний вид спорту і фізично, і морально, і будемо говорити умственно, тому що треба на воді все розкладувати, як в шахматах, як куди йти, за чим йти, дивитися на тучки, откуда вітерок подує, все треба продумувати. Також у рамках відкриття яхтового сезону стартувала виставка «Вернісаж» картин професійних художників-мариністів. На полотнах – вітрильники, яхтсмени та різноманітні види на річку. Керівництво яхт-клубу запевняє, що це лише початок серії заходів, які заплановані на честь 130-го ювілею. Дивилися програму «ТНМ Підсумки». З вами була Марія Савицька. Таким побачили цей тиждень журналіст інформаційної служби. Зустрінемось наступної неділі о 19:00. Всього найкращого!